і зволікати з прийняттям медичної реформи є нерозумним. І те, що у нас перебувається чітка робота парламента гаслами або блокуванням погоджувальної ради, або навіть блокування парламенту, все це є деструктивною роботою певної частини політичних лідерів, політиків певних, ну і певної кількості населення України, яке їх підтримує. Я вважаю, що парламент насамперед повинен злагоджено працювати і напрацьовувати ті рішення, які задовільняли потреби більшості українців, а не окремих якихось, скажімо, представників. Питання не в спроможності або неспроможності, а в пошуку оптимальної концепції. Ми речкуємо зараз щодо важливості зняття депутатської недоторканності. Я хочу нагадати, що Народний фронт, коли вносили перше читання президента, теж законопроект проголосував в повному складі за зняття депутатської недоторканності. Існують різні думки про те, що зняття депутатської недоторканності, повне зняття, яке зараз обговорюється, воно значно послабить незалежність парламенту і зробить інституцію, саму парламентську інституцію, залежною від тих, хто може за допомогою правоохоронних органів впливати на те, як народні депутати будуть визначатися щодо політичних позицій або щодо голосування. Зараз особисто я вивчаю досвід європейських країн, і там також існують різні системи надання депутатської недоторканності. Десь є більш жорсткі заходи захисту, десь менші, але ми маємо напрацювати таку модель, яка б зберегла існуючу парламентсько-президентську модель розвитку нашої держави в тому стані, який би запровадив успіх для нашої країни, розвиток. І парламентарі, як представники, обрані народом, залишались би захищеними під час виконання своєї депутатської роботи. Кожен законопроект потребує вивчення. Ми будемо визначати щодо кожного законопроекту. У нас буде засідання фракції, і ми будемо приймати рішення, як вдосконалити законопроект і за що саме в кінцевому варіанті ми будемо віддавати свої голоси. Я ще раз кажу, позиція Народного фронту є непохитною. Ми анонсували зняття депутатської недоторканності, ми будемо продовжувати голосувати за зняття. Якщо народні депутати, які збирають людей, зголошують певні гасла про те, що ми маємо щось приймати в цій залі, а потім зривають роботу погоджувальної ради, яка визначає законом, як мають відбуватись розгляд законопроектів у Верховній Раді. Якщо вони будуть самі виступати на трибуні, а потім інше блокувати роботу, то такою організацією ми можемо не тільки в листопаді, а й в грудні розглядати певні питання. Я ще раз показую, що позиція Народного фронту блоку Петра Порошенка є абсолютно конструктивною. І ми націлені робити і приймати ті законопроекти, які будуть зміцнювати Україну і робити її сильнішою. Всі інші дії, вони лише послаблюють парламентаризм, послаблюють наші прагнення приймати важливі для країни законопроекти. Тому тут слід визначати, кому і кого підтримувати. Тих, хто працює в залі і приймає законопроекти, які більше, наприклад, пенсійна реформа, очевидно, вона до вподоби тим 9 мільйонам українцям, яким вже підвищили пенсії. І підвищення пенсії від 100 гривень і до 4 тисяч гривень, в залежності від трудового стажу, яка має конкретна людина, набагато краще тих гасел, якими годують 4 або 5 років наших пенсіонерів.